Ситуація в Криму впродовж тижня загострювалася. В понеділок невідомі у формі та зі зброєю, яких офіційні особи Російської Федерації називають місцевою самообороною, а українське військове керівництво російськими військами, захопили Керченську переправу і нині утримують контроль над нею. В осаді склади зі зброєю військової частини, яка базується поблизу аеропорту Бельбек. Українським воякам висунули ультиматум, запропонували здатися в обмін на можливість безпечно виїхати за межі частини. Та військові продовжують тримати оборону. Після маневрів та перегрупування озброєні підрозділи продовжують блокувати військову частину поблизу Перевального. Заблоковані південна військово-морська база ВМС України та військові частини в районі Бахчисараю та мису Фіолент. Корвет «Тернопіль» відрізаний від постачання з суші. Його блокує судно «Буксир» та озброєні люди в формі разом з так званими козаками. Втім, екіпаж корвету несе службу в штатному режимі і готовий до самооборони. Про це в суботу повідомило агентство «Укрінформ» з посиланням на командира корабля, капітана 3-го рангу Максима Ємельяненка. Заблокували вихід в море й українським судам, що знаходяться на озері Донузлав в районі Євпаторії. Спочатку вихід в море було перекрито навмисно затопленим грузовим судном «Очаків», яке належить Чорноморському флоту Російської Федерації. А потім тут же затопили ще два російських кораблі. Небо над Севастополем впродовж четверга патрулювали два гелікоптери без розпізнавальних знаків. І напередодні вихідних, в ніч на суботу, штурмували військову частину А-2355 тактичної групи «Крим» Збройних сил України. Це поблизу Севастополя. Йдеться про війська протиповітряної оборони, які контролюють безпеку повітряного простору. В той час, як невизнаний Києвом, новий голова Ради міністрів Криму Сергій Аксьонов в телеефірі переконував, що ніякого штурму немає, його дружинники, як назвали їх місцеві журналісти, скоїли напад на представників преси. Як свідчать кореспонденти, озброєні самооборонівці напали на репортерів, жорстоко били їх і трощили техніку. Влаштували погоню за знімальною групою одного з центральних каналів. По допомогу медиків змушені були звернутися одразу кілька представників медіа. Росія призупиняє політичні відносини з Україною. Немає легітимної влади, нема з ким розмовляти. Із такою заявою виступив у п'ятницю постійний представник Російської Федерації в ООН Віталій Чуркін. Політична конфронтація перейшла у відкриту стадію. Хоча після заяв президента Росії Володимира Путіна, зроблених ним на початку тижня, реакція його підлеглих навряд чи могла бути іншою. Попри вимоги світового співтовариства щодо негайного припинення агресії, Володимир Путін заявив світові зі своєї резиденції в Новоагарьова. Російських військ в Криму немає, хоча можуть бути. За версією Путіна, для цього є законні підстави. Якщо люди попросять нас о допомогу, а офіційне обращення діючого легітимного президента у нас вже є, то ми залишаємо за собою право використовувати всі маючі средства для защиты цих граждан. І вважаємо, що це вполне легітимно. Діючим президентом Володимир Путін називає Віктора Януковича, якого визнали поза законом громадяни України і всі представники світового політикуму. Та російські дипломати на засіданні Радбез ООН посилаються саме на звернення Януковича, в якому той начебто просить Путіна і Росію використати свої війська для захисту мирного населення України на півдні та сході. Цю тезу на міжнародному рівні озвучує міністр закордонних справ Росії. Сергій Лавров на засіданні Ради ООН з прав людини дивувався, чого то світ нападає на Росію? Адже єдина мета Федерації – не допустити кровопролиття в Криму. При цьому Лавров категорично відмовився навіть від зустрічі, не те, що переговорів зі своїм українським колегою, виконуючим обов'язки міністра закордонних справ Андрієм Дещицею. Повторю, річ йде о защиті наших граждан і соотечественників, о защиті самого главного права чоловіка – права на життя. Ті, хто намагаються трактувати ситуацію чуть ли як некую агресію, грозят всевозможными санкциями и бойкотами, это те же самые наши партнеры, которые последовательно и настойчиво поощряли близкие им политические силы к ультиматумам, отказу от диалога, к игнорированию озабоченности Юга и Востока Украины и в итоге к поляризации украинского общества. Нісенітницею та провокацією назвав міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу інформацію щодо присутності російських військ в Криму. Ось ці озброєні люди у формі, ті, хто тримає в облозі українські військові частини і чи не щодня намагається захопити нові, люди у військовій формі, проте без розпізнавальних знаків, ніякого відношення до російської армії не мають, наполягав російський міністр оборони. А пізніше було затоплено корабель Чорноморського флоту «Очаков», який повністю заблокував український флот в бухті поблизу Євпаторії на озері Донузлав.
Швидкість, із якою розгортаються події, зростає. У четвер Верховна Рада автономії відкрито заявила про приєднання Криму до Російської Федерації. А референдум про статус півострова вкотре перенесли. Починали з 25 травня, тепер вирішили – 16 березня. Голова Межлісу Рефат Чубаров заявив у відповідь, кримські татари зроблять все, аби такий референдум і в такий спосіб не відбувся. Межліс кримсько-татарського народу не признает данный референдум, соответственно, призывает всех жителей Крыма, независимо от их национальности, полностью бойкотировать все этапы его подготовки, а также голосование в день проведения референдума. З офіційною заявою виступу виконуючий обов'язки президента України спікер парламенту Олександр Турчинов. Відповідно до наданих мені повноважень, я зупинив рішення парламенту Криму. Верховна Рада України буде ініціювати розпуск парламенту Автономної Республіки Крим. Все, що нині відбувається на півострові, чітко відповідає заздалегідь прописаному сценарію, впевнені в Міністерстві закордонних справ України. Все, що зараз відбувається, і рішення Верховного Совета Криму, и заявление Федерального собрания и Думы не свидетельствует только об одном, что это скоординированное действие. Теперь маски сброшены, мы, в принципе, можем видеть, для чего все это начиналось. Схема така. Одразу після прийняття рішення щодо приєднання Криму до Росії, спікер місцевого парламенту Володимир Константинов відправився в Москву. Формально, аби обговорити з російською стороною зміни статусу півострова. Тепер, так сказати, м'яч на вашій стороні. Ми проводимо референдум. Так сказати, определіться народ, определяйтесь ви. І ми повинні вирішити судьбу Криму, історичну судьбу Криму. Надіюсь на віка. Крим здали, Крим прийняли, рапортує керівництво російського парламенту. Звісно, якщо на те буде воля кримчан. В случае, если народ Крыма на референдуме проявит свою волю, примет такое решение о вхождении в состав России, мы, как Верхняя палата парламента, безусловно, поддержим это решение. Маніпулятивність такого підходу відзначають експерти з країн, які пережили схожі процеси. Росія грає на заздалегідь відомих настроях частини суспільства, які локалізувалися в конкретному регіоні. Ви розумієте, це було дуже умно зроблено з точки зору того, що вони вибрали компактне от таке образування, де знають, що більшість. Це якби я зараз нашел какое-то село на Западной Украине, скажем так, где 98% выступает за НАТО. Провел там референдум и сказал бы, вы знаете, все выступают за НАТО, нам надо идти в НАТО. Остаточне рішення щодо референдуму за прискореною процедурою та ще й у присутностях на вулицях озброєних людей має ухвалити Конституційний суд України. Олександр Турчинов вніс конституційне подання щодо відповідності рішень кримського парламенту основному закону України. Адже попри автономію, надану півострову власною конституцією, з точки зору міжнародного права і угод, підписаних лідерами країн, Автономна Республіка Крим входить до складу України. Ситуація в Криму змусила Захід активніше шукати шляхи допомоги Україні. На екстреному саміті ЄС у Брюсселі представники Євросоюзу заявили, в односторонньому порядку готові запровадити норми вільної торгівлі з Україною у частині імпорту товарів. Крім того, пообіцяли виділити 15 мільярдів доларів фінансової допомоги. Визначений пакет фінансової допомоги становить щонайменше 11 мільярдів євро на найближчі кілька років. Кошти будуть виділені з бюджету ЄС та інших європейських фінансових інститутів, які базуються у Європі. Це підтримка новому уряду, орієнтованому на реформи. На саміті також вирішили, що політичну частину угоди про асоціацію з ЄС підпишуть не пізніше 25 травня. Адже, як кажуть чиновники Євросоюзу, Україна під час протистояння з Росією потребує підтримки та надійного захисту суверенітету. Українці продемонстрували, що вони культурно, емоційно та політично вже в Європі. Люди прагнуть бути частиною єврородини і не тільки сьогодні, але й завтра.
Допомогти Україні провести економічну і політичну реформи прагне і Великобританія. Керівництво МЗС заявило, виділить близько 10 мільйонів фунтів стерлінгів. Велика Британія підтримує ідею МВФ про надання необхідної допомоги на чітких умовах. Місія МВФ прибуде в Україну цього тижня. Зі свого боку, Велика Британія сприятиме у проведенні політичних реформ, фінансовому управлінні, врегулюванню цін на паливо. Ми маємо великий досвід як всередині своєї держави, так і по всьому світу. Не залишились осторонь і Сполучені Штати Америки. Політика Росії щодо України – акт агресії, заявили офіційні особи Держдепу. На початку тижня Джон Керрі відвідав Київ. За його словами, уряд Російської Федерації намагається залякати українців, тож варто вжити адекватних заходів. Russia. If it wanted to help de-escalate the situation, якщо Росія вирішить не підтримувати деескалацію конфлікту, якщо не працюватиме безпосередньо з урядом України, тоді наші партнери не матимуть іншого вибору, окрім як приєднатися до нас і вжити таких же заходів, як і ми, для ізоляції Росії в дипломатичному, економічному та міжнародному форматі. Західні партнери не змусили себе довго чекати. Для початку лідери держав та урядів ЄС вирішили зупинити переговори з Росією про перехід до безвізового режиму і про нову стратегічну угоду щодо співпраці. Таке рішення було прийнято після того, як Росія не відреагувала на ультиматум ЄС – припинити загострення ситуації в Криму. Ніхто не має права завойовувати інші країни під приводом захисту, стверджуючи, що охороняє спокій своїх співгромадян. В історії Європи вже були моменти, коли жорстокі режими застосовували таку теорію як окрему доктрину. І фундаментальним принципом європейського світу, порядку і безпеки з часів Холодної війни була повна відмова від цієї доктрини. Натомість Москва заявляє, у разі тиску конфіскує майно та активи іноземних компаній, які працюють з Україною. Голова МЗС Росії Сергій Лавров вважає, Європа подає поганий приклад, бо співпрацює з нелегітимною, на думку росіян, українською владою. Ті, хто зараз засідає в Верховній Раді, намагаються спекулювати на відносинах між Росією і Западом і намагаються обостряти ці відносини, сподіваючись в мутній воді чогось там поймати. Я считаю, что это просто несерьезная политика. Думаю, что и наши западные коллеги прекрасно понимают всю эту игру. Та в арсеналі західних політиків є й інші дієві важелі впливу. Зокрема, обмеження обсягів закупівлі нафти і газу з Росії, кажуть експерти. Так, Вашингтон може домовлятися з партнерами в ОПЕК – організації країн-експортерів нафти – про збільшення видобутку нафти на їхніх територіях. Це спричинить падіння цін на нафту на світових ринках, а отже створить неабиякі проблеми для Російської Федерації. А британські економісти стверджують, якщо вже йти шляхом санкцій, то їх слід запроваджувати не проти окремих людей, а проти російських фінансових установ, в першу чергу російських банків, які перебувають під контролем уряду. Як пише Financial Times, цей виклик може бути для Путіна набагато серйознішим, ніж відмова у візах мільярдерам. Першим кроком, який би мала б зробити Україна в контексті кризи, це, звичайно, підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це перший крок, який повинен нас підтягнути ближче до координат Європейського Союзу. Я абсолютно переконаний, що Україна повинна ближчим часом одержати право на ПДЧ, на план для членства у НАТО, і розпочати процес вступу до цієї організації. Я переконаний, що в такий спосіб Україна зможе збалансувати ту ситуацію, яка сьогодні спостерігається. Як кажуть, гірше не буде. Тому що і ситуація зараз доведена до кризової. Ми, по суті, позбавлені будь-якої підтримки, окрім гарантій на папері. Але це папір. Я думаю, що ми повинні знаходитися у європейській і євроатлантичній системі координат для того, щоб захистити свою незалежність. На тлі кримських подій не вщухають пристрасті в кількох областях на сході та півдні країни. Раз по раз до обласних адміністрацій виходять люди то з російськими прапорами, то люди, які називають себе патріотами України. Це не може так продовжатися! Хватить! Хватить! Це ви! Це ви!
Проросійські мітингарі заперечують законність чинної влади та вимагають більшої автономії від Києва. Серед протестувальників і ті, хто до заворушень, в Україні, певно, і не був ніколи. Ось цей молодик, котрий на початку місяця встановлював триколор на будівлі Харківської облдержадміністрації. Він навіть хизувався своїм вчинком і в ефірі московських телеканалів демонстрував власне відео. Він покинув Україну, і зараз він у нас в студії. У Донецьку два губернатори і два майдани, і всі на центральній площі. Та опоненти не здаються. Росія! Росія! У вівторок все завершилося бійкою. Слабкий кордон правоохоронців не втримав натиску сторін. Середа у Донецьку видалася іще гарячішою. Особливо для будівлі обладміністрації. Ще кілька тижнів тому її штурмували прихильники Майдану. А тепер навпаки – противники щойно призначеного майданівцями губернатора Сергія Тарути. Їм вдалося увірватися до будівлі. І лідер народного ополчення Донбаса Павло Губарєв проголосив себе народним губернатором. Заявив, головна вимога протестувальників – референдум щодо статусу Донеччини. Ось фрагмент того виступу. І ті, хто називає нас сепаратистами, вони ошибаються. Я за то, що скажуть люди на референдумі по самоопределенню Донецької області. Вже наступного дня обладміністрацію вдалося звільнити. Прокуратура Донеччини почала кримінальне провадження. Губарєву інкримінують захоплення адмінбудівель і заклики до сепаратизму. У другій половині дня СБУ повідомила, народного губернатора затримано. І це спричинило нову хвилю протестів. Щоправда, тривали вони недовго. За інформацією адвоката Павла Губарєва, він доправлений на допит до Києва. Не такі численні, як на початку місяця, але все ж таки пройшли акції прихильників Росії в Харкові. Кількасот людей з триколором проти міліції в чотири ряди. Вперше вони намагалися прорвати охорону в день, коли представляли нового губернатора Ігоря Балуту. Гасла незмінні, змінюється лише назва міста. Референдум щодо статусу Харкова, Росія, нова влада геть. Чинний голова обладміністрації, колишній протеже місцевого бюту Ігор Балута, пояснює, виконати вимоги протестувальників означає порушити закон. Наш обласний депутат принять рішення по поводу того, що ми зараз проведемо референдум і будемо жити, наприклад, в Італії. Хоча дуже хорошо хотілося б многим, розумієте? Може би так проголосувати. Але, тим не менше, це невозможно. Розумієте? Це просто юмор. А в четвер на традиційному місці зустрічі харківських майданівців біля пам'ятника Шевченку зібрався так званий антипутінський мітинг. Традиційно з українськими прапорами та гімном. На відміну від Харкова, в Одесі уникнути штовханини між прибічниками різних політичних угруповань не вдалося. Протестувальники з російськими прапорами вимагають утворити так званий Південний округ, аби самостійно розвивати інфраструктуру міста. Самоопределення Одеси, тобто федералізація, щоб у нас був Южний округ. Від заяв люди з російськими прапорами перейшли до радикальніших дій. Увірвалися до обласної адміністрації та з часом звільнили її. Відтак заявили і надалі вимагатимуть проведення референдуму. Новопризначений губернатор Одещини Володимир Немировський сепаратистські заяви не коментує. Натомість обіцяє стабільний розвиток регіону та активну боротьбу з корупцією. Завдання уряду, перше, це стабілізувати ситуацію, щоб не було сповзання далі. Тому що наступні кроки після революції – це є, ну, якби продовження її, дезінтеграція, можливо, там різні конфлікти, не дай Боже, застосуванням зброї. Перше, це застабілізувати ситуацію. І всі кроки, які робляться в цій частині, я думаю, вони є виправдані. В тому числі, і зрозуміло, оскільки тут керованість центру послаблена і по фінансових потоках, то тут є логічно віддати максимум повноважень, ну, можливих, крім там військових там чи таких, да, на місця. А потім, чи це буде постійно, чи це буде не постійно, це вже має вирішуватись, ну, народними представниками уже наступні кроки. Зараз це є абсолютно логічно, тому що якщо на місцях не будуть просто керувати місцеве керівництво, то буде повний абзац.
На початку тижня, у понеділок, одразу після відкриття фондової біржі, акції російських компаній почали стрімко дешевшати. Падіння проти долара та євро показав і рубль, перетнувши всі можливі психологічні позначки. Паніку на валютному ринку Росії спричинила новина про рішення Ради Федерації Верхньої палати російського парламенту щодо можливості введення військ на територію України, стверджують фінансисти. Ми бачимо достатньо таке рівне падіння по всьому спектру. Это говорит еще раз о том, что здесь все-таки не макроэкономические факторы и не какая-то, допустим, отдельная история где-то в каких-то бумагах. Весь рынок просел, резко просел вниз. У російських обмінниках одразу подорожчали долар і євро. Курс продажу підскочив майже на третину. Ситуацію змушений був втрутитися Центробанк Росії, розповідають банківські аналітики. Він підняв облікову ставку до 7%. І починає масово продавати свої золотовалютні резерви. Але їх і так уже залишається не дуже багато в Росії, тому що, і до речі, нафта теж падає, ціна на нафту теж падає. Якщо ціна нафти впаде нижче 100 доларів за барель, Росії доведеться витрачати десятки мільярдів доларів на підтримку свого бюджету, пояснюють експерти. За різними оцінками, його дохідна частина майже наполовину складається з доходів від продажу нафти і газу та ренти, яку сплачують компанії з видобутку цієї сировини. Коли західні політики всерйоз заговорили про запровадження економічних санкцій, інвестори почали виводити капітал з Росії. Відповідно, обвалилися акції російських компаній. Втім, тамтешні експерти хоч і визнають це та вбачають у своєрідний позитив. Неодноразово говорилося, що тільки серйозні потрясіння можуть змусити російську економіку злізти з нафтової голки, зайнятися модернізацією. Може, якщо загрози США чи ЄС виллються у реальні заходи проти Росії, то в нас з'явиться необхідність взятися за розум. Як ітимуть справи далі, залежить від політичних рішень Кремля, переконані економісти. А ці рішення наразі не передбачувані. Президент Росії Володимир Путін наполягає, проблеми на фондовому ринку не пов'язані з ситуацією довкола Криму. Це обща тенденція, абсолютно ніяк не зв'язана з Україною. Більше всього пострадала Індія, по-моєму, і інші країни БРІКС. Що стосується подій на Україні, ну да, політика так чи інакше завжди впливає на ринки. Деньги люблять тишину. Спокойствие и стабильность. Но мне кажется, что это такое тактическое, что ли, временное влияние. Щойно фондова біржа почала потроху оговтуватись, у четвер, 6 березня, стався новий обвал. Причиною послугували заяви невизнаного офіційно нового керівництва Криму щодо входження автономії до складу Російської Федерації. Якщо Крим, не дай Бог, все ж таки вийде із складу України, то, я думаю, років два він буде повністю дотаційний на російському бюджеті. Та доки справи не дійшли до виділення реальних коштів, російські політики на словах просто закидали автономію грішми. Все, що буде требувати Севастополь, просити Крим, Юго-Восток, ми підтримуємо. І Росія дасть будь-які гроші. Ми дадимо будь-яке кількість газу і нафти. Ніхто не замерзне на Юго-Востокі України. Втім, в економістів такі заяви викликають лише посмішку. Впродовж останніх двох десятиліть кримська автономія – одна з найбільш дотаційних в Україні. Якби з державного бюджету не виділялись гроші, півострів задовольнив би власні потреби максимум на третину. 2,6 мільярда – це є так звані делеговані доходи. Ну, це податок на доходи фізичних осіб, по суті. Потім дотація – 2 мільярда дотація. Плюс субвенції на різні соціальні там видатки йде, це 2,8. Сам себе точно не зможе прогодувати. Колосальних грошей потребує і інфраструктура півострова. Навіть питною водою Крим нині повністю забезпечується з Дніпра, Південно-Кримського каналу. У разі відокремлення півострова тарифи на воду можуть переглянути. Особливо для підприємств, які сплачують символічні 9 гривень за 1000 кубометрів. Ніякої логіки в тому, щоб дотувати підприємства, які не сплачують до українського бюджету, тоді всяка економічна логіка зникає. Попри заяви кримських сепаратистів про входження до складу Росії, її керівництво і гадки немає, за рахунок чого утримувати новий суб'єкт. На засіданні Ради Федерації, наприклад, іншим російським регіонам вже запропонували скинутися на Крим. По моїм розрахунком, якщо кожен із суб'єктів выделят 0,1% от объема своего бюджета, кримчане решат свои первоочередные задачи. Росіяни вже пропонують і робочі місця кримчанам за програмою переселення етнічних українців до Сибіру. Її ще два роки тому запропонував єдинорос Антон Бердихін.
Якщо зараз почнеться відтік капіталу західного з російської економіки, то це означатиме дуже скоро крах російської держави, тому що вона живе саме за рахунок іноземних інвестицій і експорту нафти і газу. Якщо будуть прийняті рішення про те, що на ринок, світовий ринок нафти буде викинуто додаткові обсяги, скажімо, з Ірану, то ціна автоматично впаде нижче 100 доларів за барель, а це означає для Росії кінець, власне, так званої стабільності. І от тоді почнуться процеси необоротного розвалу російської економіки, а за цим іде все інше. Тому це гра з дуже, знаєте, таким небезпечним вогнем. Його хочуть кинути на нас, але він дуже легко перекинеться на Росію. І тоді там буде справжня катастрофа.